особливості відшкодування податку на додану вартість розповість начальник відділу контролю за декларуванням податку на додану вартість управління оподаткування та контролю окремих об'єктів і операцій головного управління міндоходів у Тернопільській області Андрій Мамрош. Які сьогодні пріоритети в роботі головного управління міндоходів у Тернопільській області, в тому числі з питань відшкодування ПДВ? Основним завданням головного управління міндоходів Тернопільської області на сьогодні є насамперед підвищення якості надання адміністративних послуг платникам податків, зменшення кількості перевірок, а також покращення адміністрування податків і, звичайно, проведення відповідної роботи щодо залучення платників до автоматичного бюджетного відшкодування. Також хочу зазначити, що з початку року на розрахунковий рахунок задекларовано 67 мільйонів гривень податку на додану вартість до відшкодування 41 суб'єктом господарювання. І відшкодовано 70 мільйонів гривень з рахуванням перехідних залишків, в тому числі в автоматичному режимі 21 мільйон гривень, а це близько 30%. Що таке бюджетне відшкодування податку на додану вартість та які документи до територіального органу має подати платник, який прийняв рішення про повернення суми бюджетного відшкодування? Бюджетне відшкодування – це відшкодування від'ємного значення ПДВ, в тому числі і автоматичне бюджетне відшкодування. Такому платнику необхідно подати відповідному територіальному органу міндоходів податкову декларацію та заяву про повернення суми бюджетного відшкодування. Також до декларації необхідно додати розрахунок суми бюджетного відшкодування, оригінали митних декларацій, що підтверджують вивезення товарів чи супутніх послуг за межі митної території України. В чому перевага автоматичного відшкодування податку на додану вартість над звичайним? Автоматичне відшкодування податку на додану вартість регулюється спеціальною комп'ютерною програмою, яка автоматизовано здійснює відбір платників, які підпадають під автоматичне бюджетне відшкодування. Тобто ця програма працює без втручання людини. Також хочу сказати, що вагомою перевагою автоматичного бюджетного відшкодування є те, що бюджетне відшкодування проводиться за наслідками лише камеральної перевірки та у значно коротший термін платник зможе отримати належну йому суму бюджетного відшкодування на свій розрахунковий рахунок. Як швидко визначають відповідність чи невідповідність платника критеріям на автоматичне відшкодування ПДВ? Визначення відповідності платника ПДВ критеріям на автоматичне бюджетне відшкодування, як я вже зазначив, проводиться в автоматизованому режимі протягом 15 календарних днів після граничного терміну подання звітності. У разі, якщо якийсь платник з якихось причин не відповідає визначеним критеріям, йому протягом 17 календарних днів після граничного терміну надання такої звітності надійде повідомлення з наданням детального пояснення і розрахунків за критеріями, значення яких ним не дотримано. Який порядок та строки автоматичного відшкодування? Автоматичне бюджетне відшкодування здійснюється за результатами камеральної перевірки, яка проводиться протягом 20 календарних днів, наступних за граничним терміном отримання такої податкової декларації. Далі, протягом 3 робочих днів після закінчення перевірки, податковим органом формується висновок і зазначається сума, яка підлягає відшкодуванню. Зазначений висновок передається до органів Державного казначейства. В свою чергу, органи Державного казначейства перераховують суму автоматичного бюджетного відшкодування з бюджетного рахунку на розрахунковий рахунок платника протягом 3 операційних днів після отримання такого висновку. Яких критеріїв автоматичного відшкодування податку на додану вартість необхідно дотримуватись платникам? В першу чергу, юридичні чи фізичні особи повинні бути включені до єдиного державного реєстру платників податків. Тобто, суб'єкт підприємства повинен знаходитися за місцем своєї реєстрації і не перебувати в стадії банкрутства. Також обсяг операцій, що оподатковується за нульовою ставкою оподаткування, в сукупності має становити не менше 40% загального обсягу постачання протягом останніх 12 послідовних календарних місяців. Наступний критерій – це сума завищення податкового кредиту чи заниження податкових зобов'язань протягом 3 попередніх календарних місяців. Така сума таких відхилень не повинна перевищувати 10% загальної суми бюджетного відшкодування.
Також в кодексі є вимога і щодо середнього рівня заробітної плати на підприємствах, яка повинна перевищувати у 2,5 рази мінімально встановлений законодавством рівень. Крім цього, щоб мати право на автоматичне бюджетне відшкодування, потрібно відповідати одному з таких критеріїв. Або на підприємство повинні працювати понад 20 працівників, або щоб на підприємстві був вищий за середній по галузі рівень сплати податку на прибуток, або залишкова вартість, тобто балансова вартість основних фондів, повинна перевищити суму, яка заявлена до відшкодування за попередні 12 календарних місяців. Чи є визначений перелік осіб, які не мають права на отримання бюджетного відшкодування ПДВ? Так, звичайно, не мають права на отримання бюджетного відшкодування особи, які зареєстровані як платники цього податку менш ніж 12 календарних місяців до місяця, за наслідками якого подається заява на бюджетне відшкодування. Також не мають права на відшкодування ті особи, яких обсяги оподаткованих поставок за останні 12 календарних місяців менше, ніж заявлена сума бюджетного відшкодування. Також хочу зауважити, що це правило не стосується бюджетного відшкодування по такому податковому кредиту, який сформований внаслідок придбання або спорудження основних фондів. Яких критеріїв, що передбачені статтею 200 розділу 5 податкового кодексу, не дотримуються підприємства області? Більшість підприємств Тернопільської області не отримують в автоматичному режимі бюджетне відшкодування у зв'язку з недотриманням критерію рівня середньомісячної заробітної плати, яка повинна перевищувати у 2,5 рази і більше рівень мінімального встановленого законодавством. Також допускається у деяких випадках недотримання критерію щодо наявності розбіжностей між даними податкового кредиту та даними податкового зобов'язання на суму, що перевищує 10 і більше відсотків, як я вже зазначав раніше. Тобто, в першу чергу, керівникам та також посадовим особам підприємств потрібно переглянути розмір виплати заробітної плати найманим працівникам для отримання права на автоматичне бюджетне відшкодування. Протягом якого часу територіальним органом проводиться камеральна перевірка, виїзна документальна перевірка декларації із заявленим бюджетним відшкодуванням ПДВ та чи має право територіальний орган на проведення позапланової виїзної документальної перевірки платника? Такі камеральні перевірки проводять протягом 30 календарних днів, що не стоїть заграничним терміном отримання податкової декларації. А за наявності достатніх підстав, які свідчать, що розрахунок суми бюджетного відшкодування зроблений з порушенням, податкові органи мають право протягом 30 календарних днів провести документальну позапланову виїзну перевірку. Однією з підстав для проведення такої перевірки є невідповідність критеріям, що дають право на автоматичне бюджетне відшкодування. Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Міндоходів України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Міндоходів України. Юридичні особи, які не використовують працю фізичних осіб на умовах трудового договору, звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до органів доходів і зборів не подають. Детальніше про це старший державний інспектор інформаційно-комунікаційного відділу Головного управління Міндоходів у Тернопільській області Лілія Черевата. Суб'єкти господарювання, фізичні особи, зобов'язані подавати звіт незалежно від того, чи ведуть вони підприємницьку діяльність чи ні. Ця норма не поширюється на фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування та є пенсіонерами за віком або інвалідами і отримують відповідно до законодавства пенсію або соціальну допомогу. Такі особи звільняються від подання звітності з єдиного внеску і відповідно звільняються від сплати його за себе. Фізична особа, незалежно від віку, має право вивозити за межі України і ввозити в Україну банківські метали вагою, що не перевищує 500 грамів, у вигляді зливків і монет на умовах письмового декларування органу доходів і зборів у повному обсязі. Детальніше про це головний державний інспектор інформаційно-комунікаційного відділу Головного управління Міндоходів у Тернопільській області Марія Гуль.
Також фізична особа має право вивозити за межі України банківські метали вагою, що перевищує 500 грам, у вигляді зливки і монет на підставі індивідуальної ліцензії на вивезення за межі України банківських металів та за умови письмового декларування органу доходів і зборів. Індивідуальну ліцензію видає територіальне управління Національного банку України за місцем проживання фізичної особи. Банківські метали вагою, що перевищує 500 грам, мають право ввозити в Україну виключно уповноважені банки. Варто зазначити, що митна декларація є підставою для вивезення чи ввезення зазначених у ній банківських металів і здійснення операцій за дорученням резидента або нерезидента протягом одного року з часу її оформлення. 30 жовтня – середа, останній день сплати авансових внесків з податку на прибуток за жовтень, збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на електричну і теплову енергію за вересень. ПДВ за вересень платникам, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю. Акцизного податку за вересень. Збору на розвиток виноградарства, садівництва і хмелярства за вересень. Податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за вересень. Остаточної суми рентної плати за транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами, за транзитне транспортування трубопроводами природного газу та аміаку територією України за вересень з урахуванням фактично сплачених авансових платежів, плати за користування надрами при видобуванні вуглеводневої сировини за вересень, збору у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ для споживачів усіх форм власності за вересень, збору за користування радіочастотним ресурсом України за вересень, фіксованого сільськогосподарського податку за вересень, плати за землю за вересень. Податковий календар розміщено на веб-порталі Міндоходів України.